Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку канал Морозлайф. Ну що, друзі, в принципі, ось і прийшов час поговорити про тривалий побут. Що ж це таке, з чим його їдять, для чого він потрібен. Ми, як вже власники тривалого побуту, будемо розповідати те, що знаємо. Якщо є щось доповнити, будь ласка, доповніть в коментарях. Тож, з вас, як завжди, вподобаєчка, підписка, хто цього не зробив. Погнали! Тривалий побут. Всі іноземці, які знаходяться за кордоном, як правило, в Чехії, говоримо про Чехію, тому що ми знаходимося тут, всі бажають його отримати. Отримати його можна через 5 років перебування на одній із довгострокових віз. Зараз не беремо візи тимчасового захисту, тому що там інші умови. Зараз говоримо про робочі карти, про візове з'єднання родини і так далі. Студентські візи сюди не беремо, тому що там також інші умови. Все це є в інтернеті, читайте, кому це цікаво. Також є ця інформація на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. В принципі, звідти цю інформацію і беру. Тож, перша основна перевага тривалого побуту. Не буду лукавити, це документи на 10 років. Тривалий побут, коли ви отримуєте, ви достаєте карту на 10 років. Чому це головна перевага? Тому що не треба бігати в Міністерство внутрішніх справ, в ОАМП, поліції, відчитуватися за кожен свій крок. Тобто ви, коли отримуєте цю карту, то все. Це все перестає діяти, вам не треба туди звертатися, не треба туди бігати. Якщо ви міняєте, єдине що, міняєте адресу свого перебування в Чехії, наприклад, переїжджаєте в інше місце, або навіть на іншу вулицю в тому ж місці, де ви проживаєте, наприклад, купили квартиру, або переміняли квартиру, з'їхали з іншої квартири на іншу, то треба обов'язково повідомити про це поліцію і поміняти пластик. Це повідомлення буде коштувати вам 1000 корун. Це основний момент. А так, в принципі, коли як ви живете в одному місці, нікуди не з'їжджаєте, то ви будете мати карту на 10 років. Друга перевага – це перевага в тому, що вже з тривалим побутом ви можете мати вільний доступ до ринку праці. Що це значить? Можете працювати як на звичайних заводах, мається на увазі на звичайних виробництвах, підприємствах, бути кменовим замеснанцем, як тут кажуть, тобто працювати напряму. Також можете працювати на агентство, хто як хоче, вам ніхто нічого не скаже. Якщо, наприклад, беремо робочу карту і тут треба було працювати тільки в основному напряму, або якщо ви їхали через агентство, яке було як прямий роботодавець, влаштовувало вас, то ви могли робити це тільки так. Відпрацювати треба було на тому роботодавці, якщо це перша робоча карта, мінімум 6 місяців, і далі вже можна було міняти роботу роботодавця через поліцію. Тут цього робити не треба з тривалим побутом. Ви можете міняти роботу як хочете. Прийшли, попрацювали, не сподобалось, пішли далі. Ну, в принципі, такий доступ, як зараз мають біженці з України. Тобто вільний ринок праці. Це друга перевага тривалого побуту. Третій плюс, він дійсно плюс, тому що це основна вимога, яка є на робочій карті, коли ви робите воз'єднання родини, то ви за дітей оплачуєте медичне страхування. З отриманням тривалого побуту медичне страхування для вашої дитини буде безкоштовним. Ну, звичайно, спочатку треба вам отримати тривалий побут, потім вашій дитині також отримати тривалий побут, і вже після того зробити наголошення на медичну страхову, це буде ВЗП, де вона вам зробить все це безкоштовно і вже по батькам, і дитина також буде вже по собі отримувати медичне страхування безкоштовно. Якщо хто не в курсі, то по робочій карті нам треба оплачувати все це з власного карману. Далі також один із важливих плюсів, ну для когось можливо важливих, для когось неважливих, мені в принципі це зараз поки що не дуже цікаво, але є можливість уже на тривалому побуту перейти на підприємницьку діяльність.
Тобто, якщо по робочій карті цього зробити не можна, можна робити тільки паралельно. Тобто мати робочу карту і робити підприємницьку діяльність паралельно на якусь там винятково іншу суму, яку можна заробляти в місяць, то тут вже є можливість повністю перейти на підприємницьку діяльність, сплачувати повністю за себе всі внески, соціальні, медичні, і бути підприємцем. Тож така от є перевага у тривалого побуту. Також ще один плюс, коли ви працюєте вже в Чехії довго, тривало, і, наприклад, хочете змінити роботу, щось знайти собі краще, то є можливість стати на працак, як кажуть тут чехи, це напрацьований уряд. Тобто отримувати якісь виплати в зв'язку з втратою праці. Наприклад, ви працювали собі спокійно, і фірма вирішила закритися, або там ще якісь проблеми сталися, скорочення якесь прийшло, як це, наприклад, було в 2020 році, коли був ковід. От, і скорочували людей, виплачували їм якісь виплати за те, що вони звільняються, і плюс до того вони могли ставати на працак і отримувати там ще додаткові виплати. Але по робочим картам цього зробити не можна. Тільки можна зробити уже тим людям, які мають вільний доступ ринку праці. Ну, це, як правило, зараз уже на даний момент біженці з України і також люди, які мають тривалий побут в Чехії. Тож, друзі, ось така ось перевага отримання тривалого побуту в Чехії. Ще один плюс, про який хочу сказати, але я, чесно, цим плюсом користуватися поки що не планую, не знаю, хто і як. Можливо, навіть я трошки помиляюся, поправте мене в коментарях, якщо це не так. Розказую просто про ситуації, які були у деяких знайомих, які не мали тривалого побуту і їм не давали кредити. Маленькі пучки на техніку, там, можливо, на якісь телефони, там, телевізори і так далі. Так ось уже з тривалим побутом ви можете, в принципі, це все отримувати і брати. Знаю також людей, які брали по робочим картам навіть автівки. Але знаю також, що деяким відмовляли і пояснювали це тим, що у них немає тривалого побуту. Можливо, дійсно, це таке, знаєте, питання якби 50 на 50, тому на нього ми зациклюватися не будемо. Знаю, що по іпотекам це не працює, тому що по робочим картам можливо спокійно брати іпотеки, ніякого тривалого побуту не треба. Якщо вам таке десь щось кажуть, то це брехня, це просто вам не хочуть давати ці кредити, ці іпотеки. Тому питання відкрите, але одна із переваг, в будь-якому випадку, коли вже ви маєте тривалий побут, то ці кредити вам давати будуть 100%. Ну а тепер, друзі, поговоримо про обов'язки. Перший і основний обов'язок, коли вже ви отримуєте тривалий побут, але також скажу, що хто має робочі карти, можливо, вже навіть це робили ці обов'язки із робочими картами, це те, що треба буде сплачувати за відпади. Ми, як тільки отримали тривалий побут, нам відразу прийшли листи з місцевого уряду, нашого міста, де ми проживаємо, що ви вже повинні сплачувати за сміття. Це невеликі суми на рік, там 750 корун, 850, в залежності від того, де ви проживаєте, але за кожну особу ви повинні це сплачувати. Тож це один із обов'язків. Про інші обов'язки я поки що не знаю. Якщо є в когось інформація, що ще потрібно робити при отриманні тривалого побуту, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться цією інформацією, тому що це буде важливо для всіх підписників нашого каналу, хто буде отримувати тривалий побут. Ми поки що маємо досить мало місяців цього тривалого побуту, тому я всією інформацією не володію. Але знаю також ще один момент, коли у вас можуть забрати цей тривалий побут. Перше, якщо ви відсутні в Чехії більше 6 місяців. Друге, якщо ви відсутні в Європейському Союзу за 2 роки більше, ніж рік. І третій момент, це коли вас, не дай Бог, звичайно, ув'язнили строком більше, ніж на 3 роки. Тобто, якщо ви попали в тюрму, то ви вже тут небажана особа і тривалий побут у вас можуть забрати. Якщо це якісь дрібні
злочини, то можливо ще ні, будуть розглядати все це індивідуально, але якщо більше ніж на 3 роки, то можуть забрати ваш тривалий побут. Друзі, на такій ноті будемо закінчувати наше відео. Я сподіваюся, вам все зрозуміло з цього відео. Якщо є якісь питання, будь ласка, продовжуємо в коментарях. Також ще раз повторюсь, якщо є якась додаткова інформація про тривалий побут або ще щось, можете писати в цих коментарях. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!